Від сьогодні у мистецьких закладах міста та клубних установах відновлюється навчально-творчий процес. Минулого тижня за рахунок програми розвитку культури і мистецтв Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік покращено матеріально-технічну базу клубних та бібліотечних установ, приєднаних сіл до міста Мукачева. А саме на суму 128 тисяч придбано комп'ютерну техніку. А саме комп'ютери та принтери. Окрім того, для Центру громадськості та національних культур було придбано меблі, столи, тумби та шафи для одягу на суму 15 тисяч гривень. Цікавим і насиченим на романтичні події був минулий тиждень у зв'язку з святкуванням Дня закоханих. Так, у Центрі громадськості проходила маса заходів, які проводили громадські організації, творчі колективи Будинку культури Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Окрім того, у п'ятницю ввечері 14 лютого всі мали можливість побачити на замку Паланок «Сватанки в Паланку», де актори Мукачівського драматичного театру цікаво розважали всіх присутніх, зокрема туристів, які приїздили цього ж дня до нашого міста. Мукачівський драматичний театр у неділю представив дві вистави – дитячу вдень і, звичайно ж, ввечері виставу для дорослих під назвою «Едіт Піаф». У суботу, 15 лютого, мітингом «Реквієм» відзначено День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 31-ю річницю виведення радянських військ з Афганістану. Вже завтра, 18 лютого, ми відзначатимемо 5-ту річницю виведення військ з-під Дебальцева. На Алеї Слави центрального кладовища Мукачева в цей день об 11-й годині пройде мітинг «Реквієм». Ми щиро запрошуємо громадськість Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади долучитись до даного заходу.